Тож сьогодні до нашої студії завітала Наталя Бобчук, власниця чайної крамниці. Доброго ранку. Доброго ранку. Отже, чай. Розкажіть нам, який ось від грипу, від простуди, який найкраще допоможе? По-перше, я б хотіла сказати, що грип, простуду ми чаєм не лікуємо. Ми лікуємо тільки, йдемо до лікаря, питаємо, чим нам треба вилікуватись. А чай – це допоміжний засіб для того, щоб стонізувати, додаткова рідина, яку треба пити багато, коли хворієш. А найкраще, коли захворів вже, то міцний чорний чай. Чорний. А ось що ви нам сьогодні? Сьогодні теж у нас чорний чай. Давайте його заваримо. Да, давай. Це чорний чай, тут дуже багато спецій. Які тут саме? Тут кориця, гвоздика, кардамон, бадьян, тут є рожевий, перчик білий. Він називається масала. Це такий індійський чай, а завдяки цим спеціям, давайте трошки додамо. Це такий класний просто. Ну, зараз. Він гарно зігріває, взагалі спеції дуже гарно зігрівають. В спеціях є ефірні масла, які теж додають трохи бадьорості, які знімають, наприклад, набряк, запалення. Можна додати лимончик, я його взяла сьогодні з собою, можна додати імбир. Теж. А чи не буде воно дуже гостре на смак? Чистий чай чорний, або якщо ви не полюбляєте чорний, можна зелений. Додати трошки лимону, трошки імбиру. Дуже смачно. А яка приблизна пропорція? Бо я колись теж пила чай з імбирем, ну я тоді його стільки собі кинула, що просто... Трішечки, небагато. Да? Тобто якщо ви там 2 смужечки лимону, то і 2 смужечки імбиру буде достатньо. Ага, буде ідеально, так? Да? Скажіть, ось ви сказали спеції, чи можна самим вдома зробити такий чай, змішати? Чи треба... Звичайно, звичайно. Хтось полюбляє корицю, хтось не полюбляє, в нас різні смаки. В когось навіть може бути алергія, тому треба бути уважним. Звичайно, ви підбираєте ті спеції, які ви любите, просто в цьому чаї вже гарно збалансоване, все підібрано так, як воно має бути. Але якщо у вас немає можливості його купити, ви можете самостійно додати за смаком. То можна самостійно його зібрати і дай. Добре, скажіть, найкращі рецепти від захворювання? Ну, для профілактики, щоб у таку погоду холодну зігрітися. Для того, щоб ми не хворіли, нам потрібен гарний імунітет. Це перше, що нам потрібно. Жоден чай нас не вилікує. Ми можемо не захворіти тільки, якщо будемо там гарно вести здоровий спосіб життя. А чай – це дуже гарний тонізатор. Він тонізує організм і підвищує наші властивості, щоб ми трошки всім хворобам могли дати відсіч, скажімо так. Тому чай будь-яка. Чорний, зелений, гарний тонізатор. Не любите чорний, зелений? Добре, є трав'яні гарні суміші, які теж приємно пити, навіть так, якщо ви не хворі. Якщо ви вже захворіли, то це просто додатковий обсяг рідини, який нам потрібен для того, щоб вивести з організму токсини. Чай дуже добре з цим справляється. Мед, спеції, лимон, імбир, можливо, якісь зараз є сушені різні ягоди, будь ласка, додавати можна все за смаком. Тобто не треба якось надіятись на один чай і думати, що якщо п'єте його декілька чашок одразу, то... Це неправильно, якщо я буду казати, що завдяки чаю ми можемо вилікуватися. Це невірно. Треба спочатку, звичайно, піти до лікаря, а потім вже лікуватися. В інтернеті існує думка, що, я дивилася, є рецепти, які допомагають там, я не знаю, за день, за ніч підняти людину просто на ноги. Це що? Є такі рецепти, там треба зрозуміти, що це концентрація має бути. Концентрація, наприклад, вітаміну С. Дуже багато лимону, дуже багато імбиру. Є різні, там десь я бачила сіль додати. Тобто це має бути гарна концентрація високих активних речовин, щоб вони змогли там нашому імунітету побороти. Але це треба спробувати, чому б ні, якщо треба піднятися. Що краще, пити якусь хімію незрозумілу, чи можливо взяти якісь природні засоби, яким наші пращури. Так, звичайно, наші предки там лікувалися корінням, травами. Це треба, вони ж теж ці знання нам передали. Тому треба це користуватися. Я зараз сиджу, я не можу, такі запахи класні, просто аромат такий чудовий. Да, давайте трошки подражнимо наших телеглядачів. Я ще раз кажу, шкода, що камера не передає, як він гарно пахне. Він просто, я от сиджу, я не можу. Отак аромат. Боже, як класно. Він пахне спеціями, трошки молочком. Так, воно так і ванількою щось віддає.
Супер. Них можна додати цукор за бажанням. Здається, його не треба псувати цукром. Можна додати мед, але мед не любить, коли його додають в гарячу рідину. Вона має бути трішки так, або вже трішечки стати прохолонути, або так, в прикуску. Спочатку мед, потім чай. Мед, чай. Угу. Добре, скажіть, скільки взагалі потрібно пити чаю? Чи можна от якщо взяти... ми здорові, а скільки хочете. Цей чай, це в першу чергу просто напій. А якщо ми захворіли, то там лікарі раджують до 2 літрів випивати, навіть, можливо, трошки більше. Я вже казала, щоб виводити з допомогою рідини токсини з організму. Угу. Ну що, друзі, тепер ви знаєте усі секрети, як за допомогою чаю можна просто підняти тонус організму, допомогти йому одужати або просто, щоб не захворіти.